Малих і 69 великих. Угу. Тобто тут по 140 грам, а тут по 240. Все, забираємо. Наш хліб. Добре діло робите, хлопці, якщо берете, розвозите. По чому ви сказали? Хліб пече, все нормально. Здорово. Так і є, так. Да. Кожного дня Сергій нас забезпечує свіжим хлібом і захисників, і волонтерів, і армію, і всіх, хто має потребу. Дякуємо.